Сьогодні я вам розкажу про слово «інстаграм», що саме означає частина «інста». А почнемо ми з радянських часів. Кому за 50 мають знати, що коли в дитинстві хтось діставав каву, індійську чи бразильську, ніхто не міг зрозуміти, вона мелена чи розчинна. І єдине слово, яке підказувало, це було слово «інстант». Тому люди мого віку, вони знають, що коли написано «інстант», це розчинна. Але переклад ніяк не пов'язаний зі словом «розчиняти». «Інстант» означає «мить». Це миттєва кава. Так і Інстаграм, він утворений, щоб миттєво передавати якусь інформацію. Якщо не знали з вас лайк, підтримайте канал, підписуйтесь і вчіться зі мною разом. Пока!